легендарного українського музиканта, письменника, продюсера та автора пісень Кузьми Скрябіна, немає вже з нами 9 років. Втім, його пісні, його роботи та пам'ять про нього не згасає. Кузьма Скрябін був не лише музикантом, а й батьком. Доньку артиста звати цікавим подвійним ім'ям Марія Барбара. Цікаво, що саме Кузьма захотів, щоб доньку звали Барбара, на честь відомої акторки Барбари Брильської. Зараз донька Скрябіна називає себе саме Барбара, не використовуючи своє подвійне ім'я. На відміну від свого батька, дівчина обрала не творчу професію. Барбара отримала медичну освіту. Зараз донька Скрябіна працює в одній із приватних студій косметології. 26-річна донька Кузьми Скрябіна показала, як зараз виглядає. Варто відзначити, що дівчина виросла схожою на свого батька. Вона має темне, довге волосся і виразні риси обличчя. Барбара веде досить закритий спосіб життя. Дівчина вкрай рідко дає інтерв'ю, а в соціальних мережах не показує своє особисте життя, а лише публікує фото. Відомо, що Барбара вийшла заміж у 2019 році, коли їй було 22 роки. Її чоловіком став її однокурсник. Подружжя у шлюбі уже 5 років, та дітей вони наразі не мають. Натомість подружжя піклуються про песика. Барбара і Віктор так люблять хвостатого, що ставляться до нього як до власної дитини. 26-річна донька Кузьми Скрябіна показала, як зараз виглядає. Крім того, що Барбара працює косметологом, вона ще має свій невеличкий бізнес. Разом зі своїм чоловіком дівчина відкрила кав'ярню у Києві, яку оздомила на честь свого батька. Стіни закладу повністю розписані цитатами з пісень Скрябіна.